У Бруховичах неподалік Львова горить Римо-католицький храм. Постраждалих від пожежі немає. Пожежа виникла о 13:45 під куполом. Загорілася обшивка утеплювачів. Причиною загорання могло бути замикання електромережі. На місці працюють пожежники. Також прибув єпископ-помічник Львівської архідіецезії Римо-католицької церкви Едвард Кава. Рада церков виступила проти ратифікації Стамбульської конвенції. Викликає занепокоєння ідеологічна заангажованість та окремі положення Стамбульської конвенції, які зобов'язують Україну в разі ратифікації документу популяризувати ідеї гендерної самоідентифікації та нестереотипні гендерні ролі. Про це Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій наголосила у своїй заяві, опублікованій 2 грудня цього року. Візит папи Франциска до України можливий уже наступного року. Глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, зустрівся у Ватикані зі святішим отцем папою Франциском. Однією з тем розмови була ситуація в Україні та війна. Блаженніший Святослав розповів про готовність апостольської столиці стати посередником перемовин між Україною і Росією, не даючи при цьому спекулювати. Підтримка України з боку папи Франциска була у всі роки воєнної агресії, зокрема, тоді, коли світ перестав помічати цю війну. Йдеться і про гуманітарну допомогу, і про подолання інформаційної блокади в цьому питанні. Папа призначив митрополита Бориса Гудзяка членом дикастерії у справах комунікації. Окрім митрополита Бориса Гудзяка, призначено кардинала Маура Гамбеці, 2 архієпископів, єпископа та монахиню Наталі Бекар, заступницю секретаря синоду єпископів. Дикастерій з питань комунікації заснував саме папа Франциск 2015 року. На нову структуру було покладено завдання повної реорганізації всієї комунікаційної системи Святого Престолу. У ній під одним керівництвом об'єднано всі джерела комунікації Святого Престолу та міста-держави Ватикан. Любляні створюють Центр досліджень порятунку жертв тоталітаризму. Найближчими тижнями в Люблінському католицькому університеті буде створено Центр досліджень порятунку поляками євреїв, а також євреями поляків у часи Другої світової війни та панування комунізму. Про це повідомив ректор Люблінського католицького університету імені Йоанна Павла ІІ. Крім того, в центрі працюватиме науково-програмна рада, до якої будуть запрошені представники єврейської громади. Ініціативу Люблінського католицького університету підтримує голова комітету з діалогу з юдаїзмом конференції єпископату Польщі, єпископ Рафал Марковський. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування.